батько загиблого під час Революції Гідності Устима Голоднюка Володимир, один з тих, хто долучився до заходу. Мені сьогодні дуже приємно, і я від родин Тернопільщини хочу подякувати громаді цього села і Махомету Ігорю Олександровичу за те, що пам'ять про наших небесних воїнів не забута. Ця пам'ять важлива не тільки родинам, вона важлива громаді. Важливо діткам, які підростають, тому що це приклад мужності, героїзму і боротьби за незалежність України. Священники Білецької громади відправили панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та учасниками АТО і освятили пам'ятник. Юрій Лаврушко – учасник російсько-української війни. На відкриття пам'ятника прийшов разом з дружиною. Я сам був на сході 9 місяців. Дуже багато моїх знайомих хлопців, з якими ми вчились, служили, загинули, на жаль. Тобто я прийшов вшанувати їхню пам'ять, тому я тут. Дарина Голда з Великого Глибочка на заході зачитала вірш. Мій друг – герой. Загинув вчора на війні. І ми продовжувати маємо його справу – стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Він про загиблих воїнів АТО. Автора я не знаю, його склала жінка. Так. Вона поетеса, і в неї помер син. Він був в АТО, і він помер. І вона в честь його склала цей вірш. Ініціатор встановлення пам'ятника – житель села Плотича Ігор Махомет. Чоловік каже, на пам'ятнику зображений архістратих Михаїл – воєначальник Божого війська. Виникла ідея після, коли я був на Майдані і відчув подих тих хлопців, які гинули, а там були мої учні, яких я вчив. І я сказав їм, що я про вашу пам'ять не забуваю, і я повернуся в Тернопіль. І я з часом подумаю, що я повинен зробити, щоб про вас пам'ятали. І виникла ідея в нас в родині створити пам'ятник Небесній Сотні і воїнам АТО. На запитання, скільки коштувало виготовлення пам'ятника, Ігор Мохамед відповів так. Ціна пам'ятника – це біль душі тих хлопців, які загинули. Пам'ятник безцінний – це душа, яку ми вклали свою, щоб вона лишилася пам'ять про тих, хто загинув в полі бою. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.